Як в Італії? Інтенсивний промисловий сад. Таке явище не дивина у цій європейській країні, а от для Франківщини абсолютно нове. Реалізували масштабний садівничий проєкт трохи більше, ніж за рік і за фінансового сприяння держави. Що воно таке – промисловий інтенсивний сад? Та у скільки обійшлося, щоби на прикарпатських землях втілити ідею італійців? Дивіться далі. Він діловий костюм змінив на уніформу садівника, щоб втілити на рідних землях свій аграрний задум. Тарас Виноградник, одного разу побувавши в італійській провінції, привіз звідти ідею і собі створити інтенсивний промисловий сад. Що це означає? Тобто на певну кількість гектарів землі можна посадити значно більшу кількість саджанців. Приміром, у нас до 3000 саджанців дерев плодових на одному гектарі. Якщо ми візьмемо, наприклад, сільське господарство, яке було за Радянського Союзу, це 100-150 дерев на один гектар. Підготувати цю ділянку планували ще торік, та через війну довелося взяти паузу, тим паче на садівництво, яке добряче коштує. Самі саджанці, вони за кордон. Тобто там їх купити це вже дорого, плюс перевезти сюди теж дорого, плюс це все зробити, посадити теж дорого. Це дуже великий кошт. Ну і не кожна людина може собі дозволити таке, щоб посадити. Без інвестицій тут ніяк не обійтись. Коли минулого літа стартувала програма підтримки фермерів у час війни, тут же вирішили нею скористатися. Так прикарпатець отримав 5,5 мільйонів гривень на цю справу. Якби держава не допомогла, ми б цей проект зменшили в рази 4. Тобто, якщо ви бачите, що зараз посаджено є практично 20 гектарів, то ми б змогли посадити тільки 5 гектарів. Якщо ви бачите цю всю конструкцію, вона мала бути в 2 рази менша. Якби не грантова програма. То... Отримані від держави кошти він одразу вклав у садівництво. Якщо бачите, от, наприклад, сорт Гала пише 86 зв'язок по 10 саджанців, 860 саджанців яблук. Це з Італії. Тут 25 тисяч елітних саджанців яблуні, привезені з сонячної Італії, як і решта плодових насаджень у цьому саду. А це 8 тисяч груш, 5 тисяч кущів ліщини і стільки ж малини. Оцей квартал ми посадили вже в цьому році, завершили посадку. Це груша, сорт конференція. Ми вже їхні зробили підживу, трамбування повністю і вже навіть завершили обрізку повністю всіх дерев. Тобто фактично у нас є 3 гектари груші. Втілювати свою садову ідею виноградник почав кілька років тому з пошуку земельної ділянки. Нині він орендує 20 гектарів поля. От коли ми взяли в користування земельну ділянку, вона була в такому стані, подивіться, от заліснена, заросше, вона не оброблялась, я думаю, років 30 взагалі. Та, і ви зараз подивитесь, що ми зробили, оце вже наш промисловий інтенсивний сад. Такий сад наразі єдиний на всю Івано-Франківщину. Тут усе, від інженерних конструкцій до саджанців, привезене за кордону. Відтак розраховують і на відповідний врожай. З одного гектару яблуні в нас буде 60 тонн яблук самих. З груші буде 50 тонн яблук. Тобто одне дерево плодоносить 20 кілограм яблук і 18 кілограм груші. Якщо звичайні, ну там може бути 4-5 кілограм. На сьогодні грантовою підтримкою садівництва скористалися вже майже сотня українців. Заявки можна подавати до кінця року. Головні вимоги до учасників – мати щонайменше гектар землі у власності або в оренді, встановити там системи зрошення та водозабору. Але найголовніше – створити нові робочі місця. До речі, прикарпатець все це виконав. Зараз у нього на підприємстві працює 6 людей на постійній основі. І ще 40 сезонно. Всі з навколишніх сіл.